Нещодавно українці стали свідками гучних викриттів. Того, як багатії не можуть відмовитися від розкішного життя. Навіть коли поруч гинуть люди, а над головами летять ракети. Звісно, з такими новинами легко втратити віру в людяність і чесність. Та сьогоднішня історія зовсім про протилежні внутрішні орієнтири. Про людей, які можуть прожити своє життя у найгарніших місцях планети. Одягатися у брендовий одяг, їсти у дорогих ресторанах. Однак самі обирають дорогу на війну. Вітаю, я Ірина Хоменко і це програма «Я не забуду». Джоел Брейнер – один із найуспішніших діджеїв у Данії в жанрі транс-музики. 150 концертів на рік по усьому світу, власний нічний клуб. В його оточенні – світові зірки – Snoop Dogg, Ozzy Osbourne та Робі Вільямс. Та сьогодні Джоел в Україні. Він допомагає нашим військовим, рятує тварин, дарує свято дітям, а український борщ називає інопланетною стравою. Okay, guys, now Patrick arrived with the load from Nesput. Патрік приїхав з вантажем з Несплода. Іван допомагає вантажити усе. Місця більше немає, але маємо усе втиснути. Чому відомий данський діджей змінив своє розкішне життя на війну в чужій країні? Як його новою візитівкою став костюм Санта-Клауса? Яким чином він рятував українських жінок від рабства? Заради Джоела, відомого діджея з Данії, наша перша гостя готова розстатися з сімейною реліквією. Що це за реліквія і чому жінка вирішила піти на такий крок? Зараз вона все пояснить. Тетяно, виходьте. Вітаю вас, Тетяна. Доброго дня. Дякую, що приїхали. Сідайте, будь ласка. Тетяно, це і є ваша сімейна реліквія? Так, це рушник моєї бабусі. Моя бабуся подарувала моїй мамі. Мама мені подарувала. Я хочу Джолі цей рушник подарувати на згадку про нашу неньку Україну. Щоб він пам'ятав, що в нас така, ну ми такі є в Україні. Що він нам дуже допомагав. Нехай він йому буде ця згадка. Це неймовірно, що ви хочете чужій людині віддати таку цінну річ. Він же нам допомогу надає. Чому маленьку часточку не можна йому подарувати на згадку? Що він був в такому біля Білорусі селі Гучині, нікому не відомому. Тетяна, майже кожен свідомий українець прагне зробити свій внесок у нашу перемогу. Розкажіть, чим ви займаєтеся, чим ви допомагаєте? Треба клубки на носки вв'язати, будь ласка. Треба оріхи побити, будь ласка. Ми оріхи веземо, там у нас є, буде у Рібках такий волонтерський пункт. Туди звозять, хто що може. І засипають оріхи медом і відправляють хлопців на фронт. Це ви були під окупацією, так? Так, ми були під окупацією. На другий день війни в нас вже їздили. Як ви дізналися про Джоела з Данії? Мені зателефонувала волонтерка Зоя. І каже, що є такий волонтер і хоче дітям нашим привезти подарунки. Надати список потрібно. Я надала список. 58 дитинок у нас було. Джоел підготував дуже підійшов. Не знаю, як з великим розумінням. Якщо дитинці до року, вона отримала іграшку до року. Якщо дитинці 2 роки, вона отримала на 2 роки. 10 років, вона отримала на 10 років. 58 у нас дітей, ну роздав подарунків, 116. По 2 подаруночки було. У одному болі подаруночку запакована гарненька упаковка була, а такий був носочок. У носочки там була дитяча косметика, камушавшики, стаканчики були, і теж іграшки, конфетка там була. Ну дуже-дуже гарно було все. І він кожну дитинку потримав за ручку і кожній дитинці дав цей подарунок. Це на яке свято він приїхав? Приїхав він на 6 грудня.
перший рік, як ми празнували День Святого Миколая. Він був одіти у Святого Миколайчика. Усі дітки такі раді дуже були, тому що з війною вже ніяких праздників не проводили. І дуже-дуже йому були вдячні. Потім після цього всього запитували, звідки той Санта-Клаус, скажу, з Антарктиди прилетів. А як він спілкувався з дітками? Через телеглядача. Ну, вони його розуміли. Вони так, і так він хотів сфотографувати, вони становилися. Ну, вони його без змови розуміли. Він, ну, не знаю, він душа людина. Він, ну, не знаю, видно, що дуже-дуже хороша людина, що так до його дітки відносилися. Пройшов вже деякий час після того, як Джоел відвідав ваше село. Чи згадують зараз про нього? Ну, я же їм не згадувати, як вони граються з його іграшками. Як же не згадувати, що це Санта-Клаус їм привіз іграшку? Ну, вони знають, що Санта-Клауса Джоель звати, конечно, чи ні? Конечно. Пані Тетяно, як ваші односельці відреагували на те, що ви їдете до студії, де також буде Джоел? На програму про нього? На програму я їхала. Щось хотів йому хтось щось передати. І я привезла їм гостинців. Від усього села? Да, наших місцевих, хай уже вибачає, які є, на наші сільські гостинці. Зроблено руками мами діточок. Ви заінтригували. Я також вже чекаю подивитися на ті гостинці. Навіть вчили мене, щоб я казала «Hello, Joe». Це внучка маленька мене вчила. Сказала «Hello, Joe». Це перед тим, як ви сюди їхали? Так. Да. Виявляється, про Джоела встигли написати і в книжці. Цю книгу привезла до студії наша наступна гостя. Зою, виходьте до нас. Доброго дня. Добрий день. Дякую, що приїхали. Прошу. Доброго дня. Зою, у вас в руках та сама книжка, про яку ми говорили, так? Що так. В ній написано про Джоела. Там написано про тих людей, які рятували тварин і людей на Херсонщині під час трагедії Каховської ГЕС. І про Джоела, як про одного з основних героїв. По-перше, безпосередньо він з зони бойових дій евакуює і перевозить тварин. По-друге, він передає з Данії не просто корм, а корм ветеринарний. Спеціальний лікувальний корм – це суттєва допомога. А як Джоел відреагував на те, що про нього написали в книжці? Ну, йому було несподівано, він не очікував, а головне, він був дуже зворушений. Допомагати Україні – це небезпечно. Так. І будь-яка мама, вона переживає за свою дитину, яка їде у війну. І так мама Джоела переживає завжди. Але коли говорять про Джоела, коли те, що він робить, оцінене, і є ті люди і ті тварини, яких він врятував, і про це говорять, то мамі було б дуже приємно. І Джоел переживав, що його мама не почула, коли про нього говорили на презентації цієї книжки. А як ви познайомилися з Джоелом? Ми з волонтерами, ми допомагаємо тваринам, рятувати тварин. І коли я шукала тих, хто може бути нам партнерами, в посольстві України в Данії посол Михайло Видойник порадив мені Джоела, бо він у Данії дуже відомий друг України. Отак ми і познайомилися. Зоя, а як вас називає Джоел? Джоел називає мене моя українська мама. Через те, що мами завжди переживають, чи одягнув шарф чи шапку їхня дитина, чи поїв він. А у нас в Україні війна, і тому, коли Джоел кудись їде в небезпечне прифронтову чи на нуль, я завжди запитую, чи при ньому його бронежилет, чи є в нього шолом, чи буде він обережним. Але це його запитувати байдуже. Люди живуть у війні. І якщо ти приїжджаєш до людей, які живуть у війні, які живуть під обстрілами, і вони ходять в звичайному пальті, вони ходять в звичайній курці чи светрі, і приїжджає людина, яка приїхала на якийсь короткотривалий період, і вона повністю в амуніції, то, мені здається, не завжди правильно. Приємно? Чесно, так. Приємно через те, що воно щиро. Ти відчуваєш, що щиро, і воно так взаємно, і я до нього дуже тепло відношуся, бо він великий патріот України. Я вже думаю, що він українець, бо на Україні під час війни, коли він нам допомагав, він пережив дуже багато емоцій. І він бачив дуже багато горя. І той час, який він провів в Україні, так його зріднило, що він постійно повертається.
Дуже прекрасно жити в спокійній Данії. Дуже прекрасно подорожувати Європою. Дуже прекрасно наповну жити своїм життям. Спокійним, мирним. Але він, попри все, їде в Україну. Наражає своє життя на небезпеку. Він реалізовується в допомозі через те, що він щиро співчуває Україні і відчуває, що те, що він робить, потрібно. Пані Тетяна розповіла, що Джоел привозив подарунки для дітей на Чернігівщині. Але ще я знаю, що він привозив подарунки і дітям в реабілітаційні центри. Так. Він привозив декілька реабілітаційних центрів в навчально-реабілітаційний центр в Удайцях, в навчально-реабілітаційний центр для дітей-інвалідів у Білій Церкві. Тут перераховувати можна дуже багато. Наприклад, на хуторі Удайці під Прилуками є навчально-реабілітаційний центр. Там 62 дитини, з них і частина дітей, батьки яких позбавлені батьківських прав, частина дітей з інклюзивних. Тому саме цим дітям в свята привезти допомогу було важливо і для Джоели. Ще у списку Джоела і був інститут раку. Яким чином він там допомагав? Якщо в нас одна війна, то у пацієнтів цього інституту є дві війни. Вони переживають війну з зовнішнім ворогом, орками і також своєю хворобою. А самі незахищені в цій ситуації онкохворі дітки. На той час, коли приїжджав Джоел, там було 22 дитини. І Джоел привіз їм подарунки. Він, це теж є риса Джоела, він подарунки всі робить адресно. Він витрачає набагато більше часу. І вони були дуже раді його бачити, вони вийшли. І діти там з крапельницями виходили, яких батьки підтримували. А ті, що не могли, він повністю одягнувся в бахіли, в халат, в масках, пройшовся по палатах і передав подарунки. І він був дуже вражений. І, наскільки я зрозуміла, він хотів би далі допомагати інституту раку. Програма «Мінімум» він планує допомогти їм з передачею 1200 комплектів постільної білизни. А програма «Максимум» – знайти і привезти в Україну допомогу, щоб відремонтувати і облаштувати одне з відділень Національного інституту раку. Ось так одна звичайна людина ставить собі такі високі цілі, яких не досягають навіть чиновники роками. Джоел – маленький волонтер. На своїй невеликій машині з причепом він раз за разом перетинає кордон і довозить допомогу, яку він зможе акумулювати у Данії. Але його місія не тільки в тому. Нас підтримують уряди. Але уряди можуть підтримати, чи можуть підтримати недостатньо, чи можуть відмовитися від підтримки України. Але звичайні данці. Оця волонтерська демократія, представником якої є Джоел, він об'єднує данців в допомозі України. І вони не через ЗМІ знають про нашу ситуацію і приймають тому свою безпосередню участь. Коли родинами вони щось збирають, передають корм для тварин, передають дитячі іграшки. А Джоел, як той перевізник, привозить і передає адресно тут. Як рідні Джоела відреагували на його переїзд до країни, де триває війна? За які кошти нині живе відомий діджей? Та що він планує робити після перемоги України? Перша година ночі, ми біля гостиниці, а її просто нема. Коли люди зникали, їх ніхто не шукав. Вас ледь не застрелили. Він не може без нашого борщу. Інопланетної їжі. Good job, bro. В Україні данський діджей знайшов не лише названу матір, а ще й вірного друга. Він також приїхав до нас. Микито, виходьте. Будемо з вами знайомитись. Вітаю. Доброго дня вам, вітаю. Вітаю. Сідайте, будь ласка. Дня. Микито, розкажіть, звідки ви? Де живете? Я взагалі з Луганської області, з міста Стаханов, нині Кадівка. Живу в Ірпіні,
Наш дім обстріляли з танків, з БМП, крупнокаліберні кулемети. Ось, ну, так вийшло, що в мою квартиру прилетіло 5 снарядів. Ну, і тобто вся квартира майже як решето. Ми вже повернулися, я піною задув всі дири, живемо. У мене 5 собак, дружина. Як ви познайомилися з Джоелом? Коли були активні бойові дії в Київській області, ми займалися порятунком тварин в Ірпіні, евакуацією людей. Іди, хороший, іди, іди, от молодець, молодець. Зараз кушати будемо, поїдемо к хазяйці. Все хорошо, да, да. Пожалуйста, никогда не оставляйте своих животных. Это жутко. Вот такие лапушки сегодня. Два Йорика. Котик один, котик второй. Боже, какие когти. Вот такая киса. Ты крикун. Кролик для разнообразия. Ты сейчас спишь, маленький? Сейчас поедем. І коли звільнили Київську область, дуже-дуже гостра потреба була в їжі для тварин. Ось. І мені якось там волонтери один через одного підказали чоловіка, який може допомогти з кормом. Ця людина виявилась другом Джоела. Ось, ми з ним зустрілися, він приїхав з Данії, привіз дуже багато корму, за що я дуже вдячний. І на початку 23-го року Джоел приїхав до Києва, ми зустрілися вже в очі, познайомилися і почали співпрацювати. Пригадайте вашу першу поїздку з Джоелом. Куди ви відправилися? Цю поїздку я ніколи не забуду. Ми відправилися до Херсону. Було декілька притулків, в які ми везли гуманітарну допомогу, окрім кормів для тварин. Це були зарядні пристрої від сонця для військових, для цивільних. Такі портативні, які розкладаються, і можна будь-який пристрій, там, або планшет, або телефон заряджати майже в полі, аби було сонце. Ось. Були генератори з собою, був одяг. Джоел вперше побачив весь біль цієї війни і того, що зробили рашисти. Тому що ми вперше селище, яке ми заїхали в Херсонській області, це селище Мирне, ось, і воно просто вщент розбите. Ну, тобто не було жодного будинку цілого. А які ще пригоди трапилися з вами під час цієї першої подорожі? Ми поїхали в бік Миколаєва, зрозуміли, що ми не встигаємо до комендантської години якби, добратися. Ми вирішили переночувати на березі моря між Одесою і Миколаєвом. І вранці, коли ми прокинулись, ми вийшли у двір заводити авто, виїжджати, і прямо над нашими головами почали летіти, ну, там, десь 2-3 крилаті ракети, потім їх, звичайно, почали збивати, тобто через там хвилин буквально 5-7 вибух, вибух, вибух. Після Мирного, після всіх селищ ми хотіли поїхати через Дніпро на Київ. Нам підказали один маршрут, 2,5 часа ми були в дорозі. І коли ми майже вже виїхали на трасу, ми вперлися в розрушений міст. Дороги далі немає. Тобто у нас один варіант, тільки назад. Ще цікава така штука була, що весь час, коли ми їхали по цій дорозі, з нами летіла сова. Вона пролітала трошки вперед, сідала, дивилася на нас. Ми під'їжджали ближче, вона опять трошки улітала вперед. І ми навіть, ну, ми думали, що це дрон-розвідник якийсь, ну, чесно, за нами спостерігає, тому що вона нас довела до цього мосту. І точно так же, коли ми поверталися назад, вона теж постійно супроводжувала. Добре, і ви поверталися назад, і що далі? В Херсонській області на той час
комендантська година починалась 7-ї вечора. Коли ми повернулися, ми вперлися, звісно, в найближчий блокпост. Військові питають: хлопці, що робимо, куди їдемо? Комендантська година. Тобто це вже темно було. Ось ми кажемо, що так і так, от ми хотіли туди та проїхати, але не змогли, тому що зруйнований міст. Ось, нас військові пропускають, кажуть, ну дивіться, ви або залишайтеся тут в автівці ночувати, або їдьте на Миколаїв, тому що в Херсон ми вас якби не пустимо. Їдемо ми на Миколаїв. Приїжджаємо на блокпост, там, де перехрестя Херсон-Миколаїв траса. Там блокпост, виходять військові, кажуть: о, хлопці, так, ми кличемо поліцію, і ви з поліцією там саме рішайте, тому що, ну, комендантська година, тоді, ну, дуже було все серйозно. Ось. Ну, поліція прийшла, звісно, хто ви, ми кажемо, ми волонтери, вибачте, що так вийшло, ось зруйнований міст, вся ця історія, вони кажуть: ну, добре, хлопці, їдьте на Миколаїв. На Миколаїв ми приїжджаємо у 12:10. Знову блокпост, знову всі ці питання. Ми кажемо: ну, дивіться, у нас на букінгу навіть вже заброньована гостиниця. Ми їдемо через весь Миколаїв, приїжджаємо до цієї гостиниці. А це єдина гостиниця в Миколаєві, в яку потрапила авіабомба. Тобто гостиниці немає, але на букінгу вона є. Тобто майже перша година ночі, ми біля гостиниці, а її просто нема. Куди була ваша друга поїздка? Друга поїздка теж була на Херсон. Тоді ми військовим везли велику кількість рюкзаків першої допомоги. В рюкзаку є все, щоб людину підтримувати до того моменту, коли вона попаде в шпиталь. Близько 15 рюкзаків таких ми відвезли в Миколаїв, а інші рюкзаки ми повезли в Херсон. Це центральна клінічна лікарня. І далі у вас була поїздка на Херсонщину після підриву Каховської ГЕС. Так. Ми забрали 25 котів, 15 собак. Дві автівки були по кришу наповнені тваринами. Так. Вам відомо щось про Джоела до того, як він приїхав в Україну? Він був діджеєм. Він в двадцятки був діджеєв Європи. Вау! Це людина, яка спілкувалася дуже з знайомими людьми. Наприклад, він виступав зі Snoop Dogg на одній сцені, там, Девід Гетта. На вашу думку, навіщо такій людині, як Джоел, приїжджати в Україну, де йде війна, їздити по гарячих точках, жити в тих машинах з котами, з собаками? Навіщо це йому? Тому що він така людина. Ну, він не може пройти повз, якщо хтось потрапив в біду. Знаєте, це не про те, моя хата з краю. Да, мені здається, він в прошлому житті був українцем. Наші редактори відшукали жінку, яка також дуже вдячна Джоелу. Давайте зараз послухаємо її історію. Я живу в 10 кілометрах від Херсону. Цю окупацію була вдома. Під моєю опікою були більше 20 тварин. Це були мої коти і собаки, а також вуличні, ті, кого покинули. Все, що я могла заробити тоді в окупації, якісь копійки, я витрачала на те, щоб їх прогодувати. Я знайшла в Фейсбуці Джоеля, і Джоель допоміг нам виїхати. Це було дуже складно, це було дуже важко. Я дуже вдячна цій людині. Нехай Джоелю на його життєвому шляху трапляються тільки добрі люди. Нехай йому везе у всіх його справах. Дякую дуже йому. Микита, ви багато часу провели з Джоелом. Що подобається йому в Україні? Що не подобається? А що дивує, можливо? У нього постійно таке захоплення від майже всього. Ну, наприклад, його постійно дивує наша їжа. Ну, тобто борщ для нього це... Ну, щось було, він каже, що це?
ну, ми з хлопцями об'яснили, ну, що це, ну, там, наш український суп, ну, грубо кажучи, ну, йому дуже сподобалось. Він назвав борщ інопланетною стравою. Тівтєлі. Він каже, що за тівтєлі, що це? Скуштуй. Скуштував, боже, прикольно як. А ще, ну, так вийшло просто, що ми з ним тут вже в Київській області їхали. І у мене по дорозі зламалося авто. Я заліз під капот. Трошки там подивився, знайшов причину. Він просто отак стояв, здивований. Він каже, а як це? Ну, у нас так не робиться. Каже, якщо у нас ламається авто, це евакуатор, це станція технічного обслуговування, це великі кошти. Я кажу, друже, слухай, та у нас кожен другий водій готовий і може сам відремонтувати авто. Ну, ми українці, ми така нація. Як діджей з Данії протидіяв торгівлі людьми? Чим закінчилися його взаємини з українкою? Та як родина Джоела відреагувала на його рішення поїхати на війну? По-перше, коли я поїхав на війну, мені було 10 років. Ви зараз у розшуку. Вона прокинулася в борделі в Данії. Що ви там ще забули? Якщо хтось це дивиться, не давайте мені сала, будь ласка. Яким чином відомий данський діджей став волонтером в Україні? Та чому розпочав власну війну проти торгівлі людьми? Давайте запитаємо у нього. Джоел, проходьте до нас. Добрий день. Вау! Добрий день. Добре. Дуже раді вас вітати. Сідайте, будь ласка. Дякую. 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 Добре. Джоел, сьогодні в студії присутні ваші хороші знайомі. Микита, Зоя, а також Тетяна із Чернігівщини. Тетяна, так. Пам'ятаєте її? Я, так. Таня готувалася до зустрічі з вами. Hello, Джо. Добрий день. Це передали наші дітки. А це я вам хочу подарувати сімейну реліквію. Це рушник моєї бабусі. Дуже дякую. Дуже дякую. Джоел, насправді це дуже цінна сімейна реліквія, тому що спокон віку батьки вишивали рушники на гарне і щасливе життя їхніх дітей. І ці реліквії передавалися у спадок із покоління в покоління. Тому повірте, для українців це дуже, дуже цінна річ. Дуже дякую, Тетяна. Дуже дякую. Джоел, ну я хочу вам зробити комплімент. Ви прекрасно розмовляєте українською. Дуже дякую. Yeah, I try my best. Я намагаюся, я вчу українську мову щодня. Ви підраховували вже, на яку суму ви завезли допомоги в Україну? We don't know the exact amount. Не знаю точної суми. Але думаю, що в грошовому еквіваленті ми зібрали близько 100 тисяч євро. In regards of aid. А гуманітарної допомоги завезли, можливо, на 500 тисяч євро. Чим ви зараз займаєтеся? Які саме проекти у вас зараз в Україні, що ви маєте їх реалізувати? We always have a lot of projects. У нас завжди дуже багато проєктів. Зараз новий проєкт для Інституту раку з оновленням будівлі, меблів. Також я співпрацюю з данськими організаціями, щоб зробити воду поблизу лінії фронту чистою. Там, де немає доступу до питної води. Джоел, дуже цікаво дізнатися про ваше колишнє життя. Ми вже знаємо, що ви відомий діджей. Specialized within music productions. Я навчався на музичного продюсера. Був міжнародним діджеєм, відігравав від 80 до 120 шоу на рік. Вау! I played in Australia, South America. В Австралії, в Америці, у Центральній Європі. Як менеджер я організовував тисячі концертів для інших артистів протягом 20 років. У мене було багато нічних клубів, один із електронною музикою в центрі Копенгагену. Але зараз я не дуже люблю середовище нічних клубів, бо я не молодшаю. Зараз я більше полюбляю спати вночі, ніж працювати. Коли почалася війна, у мене також була IT-компанія. Ми продавали меблі, електроніку та інші речі онлайн.
Джоеле, де ви були, коли Росія напала на Україну? 24 лютого я відпочивав в Туреччині. 26 лютого я пішов на протест в Анталії. Ціль цього протесту полягала в тому, щоб НАТО закрило небо над Україною. Там я познайомився з дівчиною Оленою. Ми обмінялися контактами. Пізніше вона приїхала до Данії, досі там живе і працює. Але ми вже не разом. Why? Якщо бути чесним, то це моя провина. Я дуже сфокусувався на волонтерстві. У мене не було ні емоційної, ні ментальної міці вкладатись у ці взаємини. Я не дуже був присутнім, так скажімо, в наших стосунках, і тому нічого не вийшло. Джоель, з чого почалася ваша допомога Україні? 27 лютого я приземлився в Копенгагені, поїхав додому спати. А як прокинувся, вімкнув телевізор і побачив просто жахливі кадри з людьми на кордоні України та Польщі. І, мабуть, менше 10 секунд мені знадобилося для того, щоб визначитися, сісти в автівку і поїхати у напрямку українського кордону. Дорогою я заїхав до супермаркету, перевірив деякі групи в Фейсбуці і побачив пост данського волонтера, який вже був на кордоні. Він написав, що волонтери мають зупинитися і не їхати далі. Польська поліція також попросила людей зачекати, бо утворювалися затори, потрібно було стояти 24 години у черзі до кордону. Я був дуже розчарований і поїхав додому. Я був готовий рятувати світ, але не хотів заважати. Вдома я побачив, що дуже багато постів в українських групах, але ніхто на них не відповідає, бо не розуміє мови. Я почав перекладати ці пости за допомогою Google-перекладача. То ви зрозуміли, що зараз ви зможете набагато більше допомогти людям в інтернеті вдома, ніж будучи біля кордону? Yes. Так, я дуже швидко зрозумів, що це буде набагато ефективніше. Бо якщо я поїду до кордону, я витрачу 4-5 днів і допоможу всього 3 людям. А вдома, через Facebook, я можу допомогти за одну годину 30 чи 40 людям. Я створив різні групи з оголошенням, що українці можуть приїхати до Данії і отримати допомогу. І мені почали писати дуже багато людей. Я знаю, що ви ще рятували українських біженок. Яким саме чином? Як ви зрозуміли, що є проблема з торгівлею людьми після того, як українські жінки перетинають кордон? Я думаю, що це був другий день мого волонтерства. Я почув в новинах про цю проблему, про торгівлю людьми на кордоні. Що після того, як жінка перетинала кордон, злочинці, скажімо так, полювали на цих жінок і намагалися заманити до себе. Телефони після перетину кордону не працювали. І, власне, жінки не могли проінформувати свої родини про те, в яку автівку вони сіли, куди саме прямують, з ким саме вони їдуть далі. І ці злодії пропонували свій трансфер, давали щось попити, підсипали наркотичні речовини і переміщали жінок на свої брудні роботи. Мене це дуже занепокоїло, тому що я розумів, що, можливо, певним чином також причетний, бо доставляю жертв до кордону, де вони і потрапляють у пастку. Я сконтактувався з Центром протидії торгівлі людьми в Данії, і вони мені сказали, що дуже велика була проблема у тому, що коли люди зникали, їх ніхто не шукав, бо пов'язував зникнення з війною. І ось так я зрозумів, що це дуже серйозна ситуація. Я зв'язався з людьми, які надавали транспорт на кордоні, і дізнався історію однієї пасажирки. Вона прокинулася в борделі в Данії. Їй пощастило, у неї був другий телефон, який не знайшли. І таким чином вона змогла втекти з цього борделю до того, як сталося непоправне. Поліція була про це проінформована, і торговців людьми затримали. Тоді я зрозумів, що брати приватних водіїв небезпечно. Потрібно розробити схему, яка виключатиме випадки торгівлі людьми.
У мене виникла ідея перебудувати свій онлайн-магазин у систему, яка могла би збирати усю інформацію. Хто куди їде, які водії куди і кого везуть. Я досі маю ту базу даних, і якщо хтось зникне, ми хоча б матимемо якийсь слід, за яким ми зможемо почати пошуки. Джоеле, я розумію, що ви хотіли приїхати в Україну раз, другий, третій, допомогти саме українцям. Але ви переїхали. Взагалі, ви зараз живете в Україні. Чому ви прийняли таке рішення? Він не може без нашого борщу. Інопланетної їжі. Саме так. Я залежний від української їжі. Я знаю, що тут небезпечно. Я не планував нічого цього. Це просто сталося крок за кроком. Я навіть не можу повірити, що зараз сиджу тут з вами. У мене вже 29 штампів у паспорті. Як почалася війна, я більшість часу тут. Тому і вирішив переїхати. Джоель, ви зараз не працюєте вже діджеєм. У вас зараз немає вже нічного клубу, ваших різних бізнесів. За які гроші ви зараз живете самі? Я живу на гроші моєї сім'ї та друзів. Також є люди з Данії, які донатять, бізнесмени, які хочуть допомогти. Є данець, який щотижня надсилає мені $100 на їжу, каву, ресторани. У мене також є трошки пасивного доходу вебсайт, який продає українські футболки, наприклад, як на мені зараз. Але це нестабільні гроші. Що ви плануєте робити після нашої перемоги? Я не поїду додому. Може, я завтра зміню свою думку, нічого не обіцяю, але сподіваюся, що я залишуся тут. Я хочу жити в Одесі. Це моє улюблене місто в Україні. Мені дуже там подобаються пляжі і ресторани. Я поки що не певен, чим буду займатися. Може, я повернуся до діджейства, можливо, відкрию маленький бізнес, або братиму участь у відбудові. Джоел, як відреагувала ваша сім'я, ваші рідні, близькі, на те, що ви переїхали в Україну? Чи є у вас там дітки? Ні, у мене ніколи не було дружини і немає дітей. Якби у мене були діти, мабуть, я би не поїхав, бо мені здається, що це безвідповідально. Мої друзі та сім'я не здивувались. Мабуть, я більше здивувався, ніж вони. По-перше, коли я поїхав на війну, мені було 10 років. Батьки взяли мене, моїх брата і сестру, до Югославії. Вони хотіли показати нам війну, щоб ми побачили на власні очі усе, щоб краще розуміли світ. Також мої батьки були волонтерами в Румунії під час правління Чаушеску у часи існування ще Радянського Союзу. Джоелю, я знаю, що ви зараз у розшуку. Десь з осені 2022 року мені треба бути дуже обачним. Мене сповістили, що ФСБ намагалося знайти мене після того, як я розробив платформу для українських біженок. Російські хакери атакували її більше 1000 разів на день, але їм нічого не вдалося. Потім вони просто спамили кол-центр, щоб заблокувати телефон, але я не турбуюсь про це. Я ніколи не поїду до Росії. Одного разу я там був, і мені не сподобалося. Джоелю, це правда, що одного разу вас ледь не застрелили? Це була дуже дивна ситуація. Під час першої поїздки Україною ми їхали в авто, як хтось почав світити на нас ліхтарем. Десь через 2 хвилини я вже лежав на підлозі, точніше стояв на колінах з піднятими руками. Український військовий подумав, що я росіянин. Він направив на мене АК-47 прямо в обличчя. Це було Різдво, я був одягнений в костюм Санти, і це мало дуже смішний і дивний вигляд. Патрік, мій партнер, вийшов з машини з документами. Я просто побачив, як автомат Калашникова піднявся. Він перезарядив його, і мій напарник почав кричати «Ні-ні-ні-ні». На щастя, він не натиснув на курок. Було дуже страшно, але це була моя провина, бо я не мав жодних маркувань на одязі. Ви вже
живете в Україні. З чим ви до сих пір не можете призвичаїтися? Можливо, щось для вас незвичне серед наших традицій? Перш за все, я не п'ю алкоголь десь протягом 8 років. І це проблема, бо коли ми їздимо і допомагаємо людям, вони всі хочуть нас запросити на обід. З поваги ми змушені пригощатися, граємо в камінь-ножиці-папір і так вирішуємо, хто буде пити. Іноді в нас 10 зупинок і всі хочуть нас нагодувати. Ми намагаємося усім написати, що ми щойно поїли, нічого не робіть, не готуйте. Вони кажуть, так, звісно, ми нічого не будемо робити. А як тільки ми заходимо, там величезний стіл, купа всього, купа напоїв, купа їжі. Що люди тут їздять зовсім по-іншому, ну, порівняно з Данією. Іноді, коли я їду на фронт з жінками, помічаю, що чоловіки не потискають руку дівчині. У Данії це відбувається інакше. Вам подобається сало українське? Ні, мені не подобається сало. Одного разу я відмовився, а вони мені: «Ні-ні-ні, ти маєш, вона тебе вб'є, якщо ти його не з'їси». Довелося їсти. Я намагався показати, що воно мені не подобається, але, мабуть, не вдалося. Якщо хтось це дивиться, не давайте мені сала, будь ласка. Джоеле, Тетяна сьогодні вже розповіла про те, як ви допомагали діткам в її селі. І коли Тетяна сюди їхала, звичайно, що всі хотіли також передати вам привіт. Давайте зараз подивимося на екран. Hello, Joe. Дякую за чудові подарунки. Я бажаю тобі мирного неба над головою, що... щастя, здоров'я. Добрий день, я Мирослава. Дякую, Джоу, за подарунки. Вони мені принесли гарні емоції. Пане Джоел, мені дуже сподобалися подарунки. Я дуже вдячна. Ви подарували кожній дитині селища щастя і віру, що перемога буде. Такі подарунки нам ніхто ще не дарував. Дякую вам за всі добрі справи, які ви зробили. Дуже вам дякую, Жолі, вашій команді, які приготували для наших дітей дуже гарні подарунки. Миру вам, добра, саме головне здоров'я. Дякуємо вам за ваш щирий приїзд. Привіт, Жо! Ми дуже раді були твоєму приїзду і твої подарунки нам дуже сподобались. Ми з задоволенням граємося їми щодня. Будемо раді зустрітися з тобою ще раз. Дякуємо і сподіваємося до зустрічі. Па-па! Good job, bro. Дякую. Джоеле, бачите, дітки вас пам'ятають. І дуже-дуже вам вдячні. А ми вам вдячні за те, що ви робите свято для наших українських діток. Дякую. Але на цьому сюрпризи для вас не завершуються. Таню? Кожна мамка щось хотіла передати. І я з такою приїхала. Ага. Ага. То йдіть, йдіть, показуйте, з чим ви приїхали. О, там є сало? Це наші варенички і разносоли. Ага. Це ще не все? Ні-ні-ні. Пампушки. Ні. Ні. Паніси з маком. Ага. Дуже дякую. Thank you so much. Там у горщику пироги з маком і з яблуками, а в корзині там разносоли, вареники з черникою і пампушки зі сметаною. Консервації, і горішки там є. Yeah, and Tatiana actually also... Коли ми були у селі, Тетяна давала мені банки з соліннями. Я передав їх на Донбас. Усі були дуже щасливі. And they were very happy for it. Що ви там ще забули? Кажіть. Малюнки дітей. Ідіть, приносьте. Це вам наші дітки намалювали. Ага, дуже дякую. Дуже дякую, дуже круто. О, як гарно. Yeah. Oh. Мій улюблений. Дуже гарні малюнки.
Неважливо, де народилася людина, якою мовою говорить і яке має коріння. Головне – мати світлу душу, добре серце. Ми дякуємо Джоелу та іншим іноземцям за небайдужість до України. Це була програма «Я не забуду». Побачимося за тиждень.